Починаємо цю розмовну годину із аналітиком міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм» Антон Павлушко з нами на зв'язку. Антоне, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Я дуже рада, що ви прийшли на кінець тижня. Знаєте, для чого? Для того, щоб підсумувати, власне, як ми прожили цей тиждень. І відбулася цього тижня Мюнхенська безпекова конференція. Вона вже закінчилася, ну, судячи з тих постів, які я бачу в соцмережах депутатів, які там перебувають. Якими ви для себе побачили результати цієї конференції і чого нам чекати надалі від наших міжнародних партнерів, враховуючи їхні заяви, які були озвучені? Ну так, цей тиждень видався такий дуже якийсь дипломатичний, скажімо так. Почалося все з Рамштайну. Причому якогось такого дуже скомканого Рамштайна, тому що здебільшого він проходив один раз на місяць. Ось, і цього разу, мабуть, вирішили провести Рамштайн до Мюнхенської конференції, тому різниця між Рамштайном була всього 3 тижні. Скажімо так, ми тільки перший тиждень обговорювали там нам постачання леопардів, а потім вже одразу почали обговорювати, що нам будуть постачати на Рамштайні. Тому якось так от по Рамштайну взагалі не зрозуміло, які там були, ну, його, власне, фінальні рішення, непонятно, і він якось так одразу перетікає потім у Мюнхенську безпекову конференцію. От, ну, тут так само, звичайно, що Україна була головною темою цієї зустрічі цього разу, власне, як і минулого року. Ось, і цього разу, звичайно, багато аналітиків звернуло увагу на те, що приїхали представники Китаю, і це став ледь такий не перший міжнародний івент, на якому китайці і американці обговорювали українські питання, ну, українсько-російські питання, власне, що робити з Росією, що робити далі з цією війною. Ну і на такому дуже високому рівні. Ну подивимося. А як ви вважаєте? Таки... Я одразу, Антоне, буду вас зупиняти, щоб деталізувати. Давай. А чому китайці так себе зараз поводять? Ну тому що зрозуміло, що в принципі, якщо вони вважають, що вони світова держава, то вони повинні якось себе чітко позиціонувати, тобто або сказати що чітко, що вони проти війни, і тоді вони за Україну. А зараз виглядає скоріше так, що вони все-таки, хоча і можливо і проти війни, але більше за Росію. І ми чудово розуміємо, що якась підтримка Росії від Китаю, вона все-таки йде, і зараз просто питання до того, що буде вона ще більш відкритою, чи Китай дещо вгамується, і все-таки перестане росіян підтримувати. Ну і тому, звичайно, що по цих питаннях треба розмовляти не Китай-Україна, а, власне, Китай-США. Власне, саме тому ми, можливо, бачили цю дещо, ну, якщо хочете, істерію зі збиванням китайських балонів розвідувальних, тобто що це було взагалі незрозуміло. От, але отакі історії, це було напередодні якраз Рамштайну і Мюнхена, тобто готували таку дипломатичне підґрунтя до того, про що розмовляти з китайцями і як. Ну, знову ж таки, багато кулуарних розмов, але поки що чітко не зрозуміло, які, власне, були фінальні події цього Рамштайну і цього Мюнхена. Ну, подивимося, про це, я думаю, ми дізнаємося, можливо, вже на наступному Рамштайні. Тобто, чи правильно я розумію, що зараз просто поговорили, домовились про щось, так? А потім на результати може бути якісь ухвалені рішення, але пізніше. Ну, і давайте так. Я думаю, що якщо з Китаєм не вдалося домовитися про те, щоб Китай не допомагав Росії, то значить нам будуть ще активніше допомагати на наступних Рамштайнах. Мабуть, ви чули, мабуть, ви чули заяви наших українських представників і делегатів, які там були. Якою була позиція України на цьому заході, маю на увазі на Мюнхенській безпековій конференції? Що просили, по що зверталися і що розповідали про Україну? Ну, просили, як завжди, скажімо так, більше танків, літаки, це все зрозуміло. І от, на жаль, вчора, здається, в одній з панельних дискусій віце-прем'єр Кубраков якось дуже необережно сказав про те, що ми так само хочемо, щоб нам передавали касетні бомби та фосфорні бомби. От ця заява, на жаль, викликала дуже велике обурення серед, ну, принаймні серед німців. І вони почали це дуже активно обговорювати, певні політичні кола почали це розганяти, мовляв, подивіться, яка погана Україна, що вона хоче, отаку зброю, яка, ну давайте так, формально вона може і заборонена, але в принципі там багато країн сказали, що вони проти цієї зброї, але фінальний документ не ратифікували. Власно, його не підписали, ледь не всі сусіди Росії, тому що всі країни чудово розуміють, що якщо буде війна, то так чи інакше, яка б погана ця зброя не була, але можливо доведеться її застосовувати. Тому великі країни такі договори не підписують. От, ну, але от мене от дуже непокоїть, що у нас віце-прем'єри з питань інфраструктури чомусь починають на міжнародних заходах коментувати отакі питання, і потім це треба якось викручуватись і пресі, і українськими представниками якось намагатися дещо нівелювати ці заяви. От хто тягнув Кубракова за язик
по цьому питанню взагалі не зрозуміло. З кожного питання можна якось відповісти дипломатично, знаєте, така відповідь «ні риба, ні м'яса», щось відповів, але в принципі не зрозуміло. А тут він якось почав коментувати, ті витягли дещо з контексту, ну і далі понеслась. Ну от дуже дивна така була. Я вам хочу сказати, що тут, пане Антоне, тут, мабуть, не... Я не схильна думати, що от Кубраков просто під час певної панелі озвучив своє власне бачення та міжнародної поставки певної. Чому я говорю? Бо я от зараз забила в пошук, і я бачу, що Кулеба, якщо ви бачили інформацію, він так само сказав на полях Мюнхенської конференції. Він говорить про те, що є Росія, яка використовує ці касетні снаряди. Значить, це питання дискусійне в світі. Він не бачить ніяких перешкод, Кулеба, щоб нам дали ці снаряди. Якщо ми їх отримаємо, то вони будуть використані проти російських військових сил. Ну, а натомість Столтенберг каже, що ні, ми вам такого давати не будемо. Дивіться, розумієте, я так само читав пресу німецьку до цього, і там дійсно були якісь перемовини з однією з країн ЄС, яка могла б Україні це постачати, але там є якісь німецькі деталі, тому Німеччина, як завжди, повинна з нами погодити це постачання, тоді ми це отримаємо. Просто питання про те, чи треба це обговорювати на такому рівні, щоб вже ледь не міністр закордонних справ почав коментувати постачання конкретних видів озброєння. Я думаю, що це повинні робити військові або якісь там групи, яким цим займаються. Чи може він там взагалі назвати, що таке касетна бомба, що таке фосфорна бомба, чим вони відрізняються, я не знаю, але чомусь полізли коментувати. Ну, я ж кажу, треба обережніше бути на таких виступах. Ну, будемо слідкувати за цією темою, тим більше питання, як ми говоримо з вами, воно дійсно дискусійне. Я думаю, що воно ще не один раз спливе в інформаційних джерелах. Давайте поговоримо ще, підсумовуючи так, цей тиждень, Антоне, про втрати з боку Російської Федерації. Зокрема, цифри наводять про те, що втрати вагнерівців – це 30 тисяч, з них вбитими близько 6-9 тисяч. Це лише зараз про вагнерівців говорю. Як вважаєте, чи є зараз чим Росії поповнювати запаси, ну, ось на рік повномасштабної війни, якщо вони і поповнюють свої запаси живої сили, маю на увазі, то наскільки підготовлений солдат виходить на поле бою? Ну, звичайно, що цей підготовлений солдат, він буде мати меншу якість, ніж та, яка була на початку війни. Тобто, якщо там подивитися, наприклад, на середній вік росіян, які гинули, ну, наприклад, в березні минулого року, то це було десь там 29 років. Тобто, це був такий молодий контрактник або там молодий офіцер. Зараз середній вік росіян, які гибли у січні, це десь було 35-36 років. Тобто зрозуміло, що до серйозної кадрової армії почали додаватися оці мобілізовані дядьки, там 40+, яких вирвали з їхнього життя, і вони тепер змушені імітувати з себе солдатів. Ну, давайте так, якщо занадто так цинічно відповідати, то нам це на руку, тому що це менш підготовлена армія, і тому що втрата такого росіянина, якому там 40+ років, це значить, що в нього набагато більше соціальних зв'язків. Грубо кажучи, про його смерть дізнається набагато більше людей, ніж якщо це загине якийсь там російський 18-річний свіжий контрактник. Тому нам це на руку. Що стосується зеків, то що там їх 30 тисяч взагалі змогли призвати, ну, зібрати з всіх тюрем, ну, ви знаєте, мабуть, це максимум, який вони змогли зібрати. Тому що зеки так само, які вони там не були, але воно ж не дурне, вони чудово розуміють, що, скажімо, там є таке своє зеківське сарафанне радіо, вони чудово знають, що якщо там стільки-то тисяч вже взяли, із них стільки тисяч не повернулося, або тепер каліки, то який сенс, власне, туди йти? Тому було зрозуміло, що це джерело для поповнення армії, воно доволі обмежене. Плюс, ну, там вся кількість російських зеків по всій Росії, здається, десь там від 400 до 500 тисяч. З них частина, мабуть, взагалі ніколи не підуть, частина там сидить по якихось несерйозних статтях. Тобто, значить, ну і частина плюс ще жінки, тобто так само, мабуть, їх не будуть брати на батальйони, які будуть штурмувати саме окопи. Тобто, ну, ми залишаємося, що там, значить, є, можливо, там 100-200 тисяч максимум, які можна було б теоретично взагалі зеків зібрати. Ну, от там 30-40 тисяч зібрали, і от бачите, які великі втрати. Ну, тепер питання до тих, хто лишився, чи вони згодні з такою постановкою питання, чи вони будуть йти на фронт. Тому я думаю, що ця заява Пригожина про те, що вони перестають набирати новобранців з зеків, це, мабуть, не заява, а констатація того, що навіть зеки перестали хотіти йти на фронт. Тому що вони чудово розуміють ціну цього питання. В Україні їх просто вб'ють. Антоне, ну яка, от ви згадали Пригожина, яка його роль зараз на війні, як вважаєте, і якою може бути його подальша доля? Ну, подальша доля у нього буде, мабуть, політична, і вже там після закінчення війни, ну,
Політично, ну, будуть ліпити такого собі нового Жириновського чи там Рогозина, от, який потім буде довго і нудно розказувати, що йому там хтось не додав артилерії, а так би він точно взяв Київ. Ну, от, це зараз це суто медійний персонаж, скажімо так, а за ним стоїть просто російська армія, на крові якої він тепер буде намагатися там збудувати собі якийсь політичний капітал. Ну, там чубляться ці славнозвісні башти Кремля, які, можливо, існують, можливо, не існують. Тобто, я думаю, що це просто черговий російський піар-проект. Повертаюся до теми нашої, Антоне, з вами. Ми її називаємо могилізацією, так? Давайте проговоримо ще таку історію. Я попрошу редакторів, якщо є така можливість, показати ваш останній пост, там, де ви його назвали про спорт. Виявляється, що на Росії в останні місяці дуже активно стали називати турніри на честь тих росіян, які загинули, так, ось ці ваші фотографії, які загинули у війні проти України. Ви це з чим пов'язуєте і чому стали ось із цих людей ліпити героїв? Якийсь план є чи яка кінцева мета? Ну, мабуть, ніякого плану нема, просто на регіональному російському рівні дійсно є от така певна героїзація своїх втрат, тому починають там називати іменами героїв там ледь не автобусні зупинки, і от, як ми бачимо, такі всякі регіональні спортивні змагання. Ну, поки що все це на регіональному рівні, просто мені хотілося б, щоб це почули і побачили українські спортсмени, які через декілька років будуть зустрічатися з людьми, які виросли на участі от у таких турнірах, які названі на честь тих, хто вбивав українців. Тому що ви ж бачите, що вони ж беруть не просто там якихось героїв. Це так само офіцери, це так само там дуже часто герої Росії. Тобто це тварі, які вбивали українців. І це буде ціле покоління там російських дітей, які виростуть на отакому кривавому спорті. І знаєте, я просто не хочу, щоб через декілька років там якісь українські спортсмени почали, як це було до війни, наприклад, між 14-м та 22-м роком, спокійно фотографуватися з росіянами і потім робити покерфейс і казати, а що таке. Так от, знову ж таки, ці турніри на крові. Логічно. І я думаю, що, знаєте, Антоне, мабуть, це такий, можливо, стимул буде і для росіян, тому що, ну, це, знаєте, як іди так само воюй і ти, бо оцей ось Альоша, він був героєм, значить, він пішов, не побоявся. Можливо, це ще й для того роблять росіяни, для того, щоб більше хлопців призовного віку долучилися до війни в Україні. Ну, дійсно, у них це зараз така хайпова тема, тобто тому треба якось популяризувати цю війну. І, звичайно, що діти, які ще там, ну, грубо кажучи, не дуже сформовані розумово, треба якось до них доносити до того, що війна проти України – це круто. Дивись, підеш на війну, твоїм ім'ям назвуть так автобусну зупинку та турнір з гірьової боротьби. Красота. Так, і потім додають, що правда, ти про це не дізнаєшся, так, бо ти загинеш. Теж таке може бути. Так. Давайте ще проговоримо, Антон, у нас небагато часу залишається, але все ж таки хвилинки 4 в нас є. Наступний тиждень у нас річниця від дня повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що буде чимало інформації в телеграмах, всюди-всюди. Так, інформаційний простір буде наповнений різною інформацією. Можуть бути вкиди, може активно почати працювати, хоча вона й зараз активно працює російська пропаганда. Як ви прогнозуєте, які меседжі можуть з'являтися наступного тижня в інформпросторі, як українцям на них реагувати? Ну, я думаю, просто треба реагувати дуже спокійно, треба менше читати взагалі будь-які російські засоби масової інформації, будь-які там незрозумілі телеграм-канали, тому що, звичайно, що буде багато інформаційного лайна. От, але, ну, давайте чесно, ну, вже за рік треба було нам якось навчитися відрізняти от такі інформаційні вкиди від нормальної інформації. Тобто просто треба, я ж кажу, не читати російське, відкриваєте в крайньому випадку Твіттер, відкриваєте там якогось нашого українського, наприклад, Твіттер-аккаунт Некромансер і дивитесь, як знищуються росіяни. Скажімо так, не витрачайте час на російський контент. Ну, як ви вважаєте, наступного тижня Росія підсилиться інформаційно? Ну, істерія буде, тому що там же ще буде не ті, це для нас це буде річниця початку війни, а у них же ще буде 23 февраля, тобто тож взагалі буде істерія по повній програмі. Тобто там, звичайно, буде дуже багато таких от. Ну, у нас тут ще декілька днів залишилось, тобто треба їх перетерпіти. Ось, можливо, вже в березні якось у них там, ну, буде потепління, скажімо так, на цьому плані. Але так, істерія буде, буде багато вкидів. А як вважаєте, з якими меседжами Путін вийде наступного тижня до росіян? Що буде говорити? Чи можливо оголошувати
війну, нову хвилю мобілізації, чи не ризикне, як вважаєте? Ну, про все думаю, що... публічно маю на увазі. Ну, війну, тобто, я думаю, що він не буде війну оголошувати, бо вона і так йде, тобто, ну, через рік оголошувати ще раз війну, це якось, ну, непонятно. Чи буде нова хвиля мобілізації, ну, так стара ж, вона офіційно ж не завершилась. Я думаю, вона собі буде спокійно йти і далі. Ну, щось таке дипломатичне видасть ні про що. От, ми ж, пам'ятаєте, як всі ми минулого разу чекали на те, що скажуть Путін при спілкуванні з журналістами або при заявах до Совету, до їхніх обранців народних і тому подібне. Мовляв, що він такого скаже? А він, зрештою, нічого не сказав. Я думаю, що в нього так, так само зараз така дещо, ну, патова ситуація, тобто незрозуміло, власне, він перемагає чи ні, що казати народу. Я думаю, він сам дещо не знає, що він буде казати. Можливо, там наступні дні щось вирішить. Може, там десь посунуться на якомусь напрямку на 100 метрів і будуть продавати це як велику перемогу. Або обстріляють Київ і ще щось таке. Ну, подивимось, тут все дуже динамічно. Так. Тут, якщо там хтось каже, що він знає, що буде через 2-3 тижні, ну, мабуть, більше бреше. Ну, тому робимо висновок, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Наступний тиждень може бути складним для нас, але сподіваюся, що ми всі з ним впораємось. Вам, Антоне, я дякую за вашу аналітику. Ви у нас такий експерт по мобілізації, тому завжди цікаво вас слухати. Приходьте ще. Наступного тижня давайте говорити про те, про річницю. Заходьте до нас в ефір і про це поговоримо. Антон Павлушко був з нами на зв'язку. Аналітик міжнародної розвідувальної спільноти «Інформ Напалм».